Ворожа ракета зруйнувала життя та скалічила долі. І важко дихати, навіть говорити про те, що сталося в нашому місті. Ми пишаємося людьми, які одразу ж кинулися на допомогу. Це наші герої, вже рятувальники, лікарі, волонтери усіх напрямків, психологи. І люди, просто звичайні мешканці, які одразу побігли рятувати, побігли дивитися, що можна зробити, чим допомогти. Вони і скидали гроші, і приносили речі, і взагалі робили усе можливе. Тож ми стали вже, мабуть, прикладом для всього світу. І сьогодні до нашої студії ми запросили людей, які вже давно опікуються різними людьми обездоленими, які знають, що потрібно кожному, і знають, як правильно зорганізувати усе, аби справді підтримка була дієвою. Отож, до нашої студії ми запросили отця Василя Пантелюка та координатора із зовнішніх зв'язків Південно-Східної України благодійного фонду «Карітас Україна» Мілу Леонову. І пан отець Василь Пантелюк, директор благодійного фонду «Карітас Донецьк» у місті Дніпро. Я дуже рада, що ви саме прийшли до нашої студії, і ми зможемо сьогодні поговорити про те, як же відбувається те найголовніше та найголовніша робота, і як люди можуть отримати усе, що їм необхідно. Тож на сьогодні вже ось з суботи пройшов якийсь час, так, коли вже ми можемо чітко поставити той план, так, ті задачі розмежувати, які ж найголовніші зараз, найпотрібніші для тих людей, які постраждали. Так, будь ласка, давайте з вас, Міло, почнемо з приводу того, які ж на сьогодні вони найважливіші. Дуже дякую, Юлія, за запрошення. Дійсно, ця трагедія, вона не залишила абсолютно нікого байдужим, і все Дніпро було не тільки присутнє, якби фізично, але серцями було присутнє там на місці, де впала ця ракета. І ми разом з фондом «Карітас Донецьк» з перших днів почали думати про те, яким чином підтримати постраждалих людей не тільки як фізично, не тільки матеріально, але й духовно, і морально. І тому в перші дні наша команда одразу була там на місці. А також з перших днів ми на зв'язку із мерією міста для того, щоб бути ефективними і бути дійсно цілеспрямованими в тій допомозі, які ми можемо надати. Тому дійсно спочатку були зібрані потреби, які зараз є нагальні у нашому місті, у цій точці. І, звичайно, це перше – це відновлення вікон, які постраждали не тільки в будинку, який ракета потрапила, а й навколо. Також це, звичайно, все повністю, що стосується відновлення житла, яке постраждало, але може бути відновлене. Це, звичайно, підтримка різна якимись побутовими предметами, медикаментами і так далі. Я б хотіла, щоб пан Василь розповів. Скажіть, будь ласка, що на сьогодні вже вдалося зробити, так, от з самого початку? Ну, скажу, що церква, це є благодійний фонд церкви, Української греко-католицької церкви, і ми зразу, якби, материнське лице, це допомога людям, в першу чергу, як і духовна допомога, це психологічна допомога, і гуманітарна допомога. Наші бригади мобільні, вони були досить обучені, бо ми до 24 лютого працювали в Луганській області, Золоте, Рубіжне, Сіври, Донецьк. Вони були підготовлені до таких екстремальних різних умов. І ми зразу відізвались, що характерно, ми бачили цю, знаєте, громаду Дніпра там, яка прийшла на допомогу. Ми більш професійні такі, знаєте, благодійний фонд, у нас понад 100 працівників соціальних, але ми бачили простих людей, волонтерів, які вже там теж допомагали, хто чи може. Знаєте, що ми так організували, самоорганізація така була, ну, крім того, що управляла ця міська рада, відповідні служби, поліція і все інше, але у всіх було відкрите серце, хто одяг допомагав, хто харчуванням, хто психологічною допомогою. Іншими квартиру хто-то предоставляв. Бачимо, що наскільки наша громада відзивалась на такі горе людське. О, і ми в першу чергу там прийшли, щоб ті різносторонні допомоги надати людям. Насовперед ми, як кажуть, співпрацюємо з міською радою, узнали, що там до 3000 квадратних метрів є, треба застеклити. Ми вже до цього приймали участь у таких ремонтах
коли ракети падали у нас у Дніпрі, ми вже допомагали сім'ям. Мілкі ремонти різні, так само ми зараз мобілізуємося, щоб, як в європейських країнах, наша церква є у німецькому екзархаті. Ми вже написали відозву до там владики Богдана Дзюрха, щоб збирали відповідні кошти сюди. Ми плануємо закуповувати, ваучер давати на побутову техніку. Так само допомога, щоб могли оплатити квартири деякі сім'ї там на 3 місяці, наприклад. Будуть так само ваучери для будівельних матеріалів, щоб могли люди, відповідно, що бажають закупити. Ну, це, само собою, продукти харчування. І різносторонньо, що ми надамо допомогу, психологічна так само, інша юридична допомога. Дуже великий об'єм такий, і був він до того, так, і ми знаємо, що ось фонд існує в багатьох країнах. Тобто це говорить про те, що ви вже вмієте професійно допомагати. Це така велика справа, до якої люди долучаються за покликом серця, я так розумію. Так? Тобто всі так, ваші працівники... Це повинно бути покликання і професіонали, каже професіоналізм, як каже, постадатним державним. Працюємо. Ми прийняли більше 100 тисяч людей, які надали допомогу. Особливо ми допомагали по виплатах 600, то 17 тисяч у нас одержало людей. Це приблизно 112 мільйонів 200 тисяч. 80 тисяч пакунків, це харчових різних, таких продуктових, гігієнічних і інших, як кажуть. І інші різносторонні такі допомоги. У нас в Україні є 42 великі центри і 156 що то маленьких центрів. Це сітка, яка ми покриваємо. На нашій цій території приблизно 11 центрів, які дають допомогу. Основні це є Запоріжжя, Краматорськ, і інші такі, як кажуть, центри, які Кам'янське тут у нас так само, Кривий Ріг, тут ми надаємо допомогу. Пане Очі, а скажіть, будь ласка, звідки фінансування надходить? Це все це такі величезні суми, от ви зараз сказали, так? Кошти, на які не завжди держава спроможна. Тобто це така суттєва допомога. Напевно, що ми здійснили саме в Україні під час російської агресії саме великі такі проекти. Це світ такого ще не бачив. Не бачив, знаєте, таких великих проєктів. Ми зараз, якщо обрахували всі, які зараз потреби потрібно, це півмільярда доларів потрібно таких допомог. Я кажу, ми тут надали зараз у Дніпрі на 150 мільйонів гривень допомогу таку різносторонню. Але ми збираємо ці допомоги з усієї Європи, Харітас Європейський, Євросоюз, німецькі, австрійські уряди, Швейцарія, Голландія, Данія, Сполучені Штати Америки, з різних таких сторін. Ну і так само задіяна церква, і Святіший Отець Франциско Папа Римський так само задіяний, і наша церква в Європі. Так, ну тобто це така різнобічна світова допомога, світові вклади, які можуть допомогти зараз Україні. І скажу, що і місцевий бізнес теж допомагає, різні відповідні супермаркети, інші, метро, інші, які теж надають допомогу на місці тут. Ну це не може не радувати, справді таке розуміння того, що зараз не просто людям скажуть так, що ось там підтримують словами, а ще і підтримують і справді фінансово, це те, що зараз так необхідно. Так, будь ласка, Міла. Так, я можу додати, що тільки один проєкт Emergency Appeal, який таке надзвичайне реагування, підтримало більше 40 країн світу. Навіть Африка є однією з країн, яка фінансує. Якщо говорити про мережу Caritas Україна, да, по всій Україні, то це допомога, яка була минулого року, це портфель більше 100 мільйонів євро по всій Україні, які розійшлися по всім осередкам Caritas-у. І це дуже важливо, що це велика мережа, тому що Дніпро приймає. Але ми можемо перенаправити людей, які хочуть поїхати далі. Ми точно знаємо, куди, в які руки ми їх можемо передати, в який осередок, чи це Схід України, чи це Захід України, чи це Центр України. Завжди є якийсь Caritas, якийсь осередок, куди ми можемо... Тобто людина не залишиться, сама одна, по собі, так, і вона буде знати, що там точно зможуть опікуватися. Ми займалися евакуацією людей, зараз так само із Бахмута, Херсона. Нас курсували 9 автобусів, які в різних містах збирали і відправляли в шелтери на Західну Україну, в нашій Caritas.
Скажіть, будь ласка, чи людина сама звертається до вас, якщо вони знають? Якщо, наприклад, не знають, то як ви знаходите тих, кому справді потрібна допомога? Бо є такі люди, які дуже активні учасники будь-яких мереж, вони можуть одразу про себе сповістити, а є люди похилого віку, є ті, хто залишився один, і ось в лікарнях ми бачимо, от зараз лежать люди, так, і навряд чи у них хтось є, хто зміг би бути поруч. Ну, у цьому напрямку в нас різні середники є. Це телеграф-канал для наших молодих, які мають мобільники, все інші, які працюють в цьому напрямку. Це гарячі лінії, кілька гарячих ліній у нас. Так само це оголошення різні. І так само народна почта, яка ми зараз надаємо до 200 благодійних обідів кожного дня, наше соціальне кафе. Надали 30 тисяч благодійних обідів. Я для місцевого населення так само, і громадян міста нашого, хто потребує цього, і так само для вимушених працевних осіб. Так що є різні середники для тобто цього, можна для отримати допомогу різними способами. Звичайно, так. І є Facebook-сторінка в Caritas Донецьку в місті Дніпро, і там ми повністю інформацію надаємо, яким чином зареєструватися, тому що ми перевели в основному всю допомогу онлайн. І зараз оператор, можливо, покаже, якраз у нас є номери гарячих ліній, так, які так, можна... Так, ми зараз також думаємо, що є номери гарячих ліній, куди можна звертатися, і за якими можна телефонувати, і там є оператори, так, є які оператори, можуть... які можуть перенаправити, тому що у нас дуже багато видів допомоги, це і психологічна підтримка, це шелтер, який знаходиться на базі Карітасу, це гарячі обіди, це якась продуктова чи гуманітарна допомога, і по всім напрямкам там є спеціалісти, які цим можуть опікуватися і допоможуть людям зорієнтуватися. Також на місці у нас працюють кризові спеціалісти та кейс-менеджери. Це для тих людей, яких немає можливості якось онлайн долучитися чи дотелефонуватися, тому що просимо вибачення, ми не завжди можемо. Знаєте, дзвінків настільки їх тисячі зараз. І іноді людині важко дозвонитися, але є можливість звернутися ще до кейс-менеджера, є можливість онлайн, тобто і абсолютно по-різному можна діяти в цьому і випадку. І так само окреме направлення волонтерський рух. У нас де-то до 250 волонтерів є, діючих зараз таких 50 по певних направленнях, так що хто бажає прийняти участь в допомозі, можуть також стати волонтерами, Що для цього потрібно, якщо людина має лише бажання, то цього досить. Досить. Так. Досить. Пане учі, ще таке от питання, знаєте, дуже болюче, важливе зараз для тих людей, які втратили все. Як далі жити? От я знаю, що ви, ну, як священник, мабуть, часто чуєте такі питання. Знаєте, таку дуже опору дає сам Господь Ісус Христос на самоперці людині. На нашій території так само є і храм, не тільки гуманітарна допомога, але храм, де людина може прийняти святі тайни. Ми і хрестимо людей, і всі ті духовні услуги, які людина потребує в певні моменти свого життя. Бо ми були, як кажуть, там біля розвалин дому, що залишилось. Ну, трудно на них сказати, знаєте, хто це може таке зробити, бо це визов всьому людству. Якщо взяти суспільство Росії, то це є деградація всього суспільства, демонізація якась. І навіть церква, російська церква пішла у нас губною якоюсь дорогою, неправдивою дорогою пішла. Це наслідки того, що сталося у нас у такі великі свята Нового року, іменування Ісуса Христа. Таке велике кочунство зробити, знаєте, це собі трудно навіть уявити, а себе ще рахують великою нацією, знаєте, вбити дітей і тим ще радуватись, що вбили дітей. Це просто, я не знаю, такий жах, який просто не можна в собі навіть, ну, навіть уявити, що це можливо було зробити. А от світова спільнота церков, як вони взагалі реагують і що вони можуть зробити? Чи є якісь конкретні дії, які могли би зупинити, ну, я не знаю, на якомусь рівні, я не знаю, ну, зараз ми всі бачимо, що світ знає, світ бачить, але зробити ми нічого, поки що, на сьогоднішній день, ми, на жаль, ми нічого не можемо. Бачимо, ми живемо в такої, знаєте, принципі гуманізму, людськості, таке третє тисячоліття. Ми, можливо, знаєте, пережили, колись ми при Радянському Союзі, ми були такі самі, знаєте, ходили на демонстрації різні, все інше, але Україна стала іншою.
знаєте, іншою стали, ми інші вже, як кажуть, в розумінні всьому світу. Росія така залишилась, як була. Але навіть по нас, дивлячись, що її можна теж змінити. Це духовне якби, перевиховання потрібно. Ми знаємо так само, Німеччина, як приклад, була нацистською, а стала зараз цілому світу допомагає всім людям. Цей процес, знаєте, але він можливий і це можна зробити, щоб російська нація стала іншою. Іншою. І ми це хочемо, я кажу, щоб якраз того путінізму не було в світі, то, що він робить, агресію по всіх країнах. І навернення народу – це можливе. Треба час певний – можливе. Але через покаяння, розкаяння всього народу, возмістити всю Україні, то, що вони зробили, знаєте, збитки для України. Так, поправити все своє життя. І це можливо навернення народу. Можливе. Але для цього, я кажу, треба до нього прийти певний час, а ми маємо витримати це все. Знаєте, наш народ має витримати, винести цю, на своїх плечах все це, що вони роблять. Зруйнували всі міста, знищили, як кажуть, лишили людей без середників для життя, для всього. І вони тим радуються, я кажу, що вони зробили. І називають себе братями ще, братями. Це слів немає. Та нема слів, звичайно. Міла, будь ласочка. Так, і отче говорив про духовну підтримку. А я хочу ще додати, що у нас на базі Карітасу дуже велика команда спеціалістів-психологів, які також були на місці подій. І ми готові і дуже хочемо допомагати і далі, тому що процес втрати не тільки життя, не тільки близьких, не тільки дому, він це період, щоб його неможливо пропрацювати, це потрібно прожити. І в цьому дуже важливо бути не на самоті, а бути саме з людьми, які тебе вислухають, які тебе підтримують. Тому наша команда психологів, як була там на місці, так і готова далі продовжувати підтримувати ці родини, як дітей, так і дорослих. І ми обов'язково в цьому питанні будемо зв'язуватися із міською радою, ну, щоб отримувати ці якраз от списки людей, щоб пропонувати це. І також за одним проєктом, який фінансує Caritas Словакія і Словаччина, Словак Aid, ми будемо надавати ваучери на медикаменти, на продукти, на гігієну. І вже з наступного тижня зможемо якраз цю роботу вже розпочати. З приводу лікування людей, які зараз знаходяться в надскладних, тяжких травмах, і справді лікарі зараз опікуються і моляться люди за те, щоб вони вижили. Справді важке буде лікування і, мабуть, ще ваша реабілітація довгою. Ось я хотіла запитати, чи є у вас той проєкт, який міг би підтримувати людей протягом тривалого часу? Ну, от якраз, як я сказала, що ми почнемо з тих ваучерів на медикаменти. І, звичайно, будемо далі продовжувати за потреби ці ваучери, ну, на якісь суми для людей, щоб вони могли себе далі своє здоров'я підтримувати. Це продовжувати. Це те, над чим ми будемо працювати далі. Але от вже зараз ми зможемо надати ваучери номіналом 1000 гривень на кожну особу, щоб, ну, хоча б якісь на перший час. Медикаменти. Бо нам вже сказали, що дуже багато людей похилого віку постраждало, не тільки в тому будинку, але й поряд, і де вигоріло все, і їм навіть якісь базові медикаменти потрібні, ну, якісь для серця і так далі, і ця людина вже отримає цей ваучер, може піти одразу купити те, що потрібно, що дуже важливо, що це живі гроші. Та і зима на дворі, так, ті будинки, які поруч без вікон, які залишилися, і там, де все скло і все так, і двері повиносило, тобто ми розуміємо, що це теж величезні вклади, це треба все зробити. Ось, я вам дуже дякую, що ви берете на себе таку відповідальну роботу, таку величезну роботу, що ви цим всім опікуєтеся і маєте можливості все це робити, звертаєтесь до усіх організацій, які ваших організацій, які є по всьому світу. Тому велика вам вдячність за ту роботу. Наостанок хочеться почути, можливо, рекомендації зараз для дніпрян від вас, будь ласка, Міло, так? І від вас побажання, можливо, так, і настанови. Будь ласка. Ну, перше, я як духовна людина скажу, що ми мусимо молитись до Господа Бога і просити захисту народу. І просити, щоб наш народ і наші воїни звільнили нашу землю. Це насамперед. Просимо Божого миру для України, за всіх, молимо за всіх ранених, полонених біженців, заручників, ув'язнів, за всіх, хто є, щоб вони скоріше були вдома.
полонених. Ну, а кожному бажаю приймати участь на своєму фронті, як говорять. Хто може благодійністю займати, благодійністю займається, хто лікує, хто в окопах. І кожен якийсь з нашого народу, хто може часом своїм, хто може гривні допомогти. І кожен вкладає у це, щоб зберегти Україну, наш народ і нашу землю. Щоб кожен прийняв у цьому участь. У такій великій святій Божій справі. Сподіваємось так, що наша Україна, пройшовши через ті великі випробування, стане кращою. І ми змінимося. І після того, як ми це все вже об'єднали в собі, ті всі зусилля, ті всі помисли, і ті помисли у нас справді дуже добрі. І ми розуміємо, що ми змінюємося так само, як і змінюється і час, і наша Україна. Сподіваємося, що ми тоді будемо кращими версіями себе на той наш більший час, так який буде вже кращим. Дякую вам. Дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, що ви все це робите для нас усіх. І, звичайно ж, сподіваємося, що люди будуть звертатися. І побачивши ось ті телефони гарячої лінії, звертайтеся, якщо потрібна комусь допомога, або ви знаєте, що вашим сусідам, родичам або близьким це все потрібно, то, будь ласка, звертайтеся обов'язково. Ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.